Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. Західна артилерія позбавила ворога можливості вести контрбатарейну боротьбу. Що це означає? Чи ця західна артилерія настільки сучасна, що вона глушить будь-яку можливість для ворога визначати наші точки виходів артилерійських снарядів? Будь ласка. Це скоріше, скажімо так, це якраз якість управління артилерійським вогнем, яку продемонстрували Збройні Сили України, зважаючи насправді на дуже лімітовану кількість стволів калібру 155 мм, і ще не менш лімітовану кількість снарядів калібру 155 мм. Тому що, ну, з однієї сторони, справді, будь-яка система артилерійська система від країн НАТО, яку ми отримаємо, вона за характеристиками перевищує будь-який, скажімо так, рашистський в лапках аналог. Ну, найпростіший приклад – радянська буксирована гаубиця ТРФ-1, яка формально вже знята з озброєння армії Франції, але навіть така, ну, відносно стара артсистема б'є на декілька кілометрів далі, аніж російська буксирована гаубиця МСТБ. Говорити вже, якщо там далі згадувати про як і польський краб, так і німецькі панцергаубиці 2000, так і французькі САУ Цезарі. Ну, навіть такі артсистеми, вони ж б'ють на 40 кілометрів з умови застосування навіть активно-реактивних снарядів або керованих снарядів, які ми теж отримаємо. І це теж на мінімум на 10 кілометрів більший показник, аніж як може видати там основна гаубиця, скажімо так, найбільш сучасна гаубиця російської армії, МСТС там з різними модифікаціями. Якщо вже там брати більш такі масові зразки самохідної артилерії, ну як то, наприклад, М109, отримані САУ як і від армії США, так і інших союзників по НАТО, то якраз такі гаубиці можуть використовуватися для протидії іншим там типам самохідної артилерії. Ну, наприклад, ті самі два С3 Акація радянські, ну або два С1 Гвоздіка калібру 122 мм. Але нюанс перший. Наші все-таки стволів в артилерії не менше, ніж у росіян, що якби вже в чомусь ускладнює ведення артилерійської боротьби. Друге, для того, щоб вести контрбатарейну боротьбу, треба насправді дуже багато не тільки артилерійських систем, але взагалі-то радіолокаторів для ведення артилерійської розвідки та інших засобів, скажімо так, стеження за противником, в тому числі тих самих безпілотників. На перший погляд, здавалось би, до чого тут снаряди і темп витрати снарядів і безпілотники, але воно має пряму кореляцію. Чим краще проведена розвідка дронами, тим менше треба для ураження противника застосувати цих самих же ж снарядів. Ну, відповідно, навіть швидкість обміну даними між нашими там розвідниками, між нашими операторами БПЛА, між командними пунктами управління вогнем артилерії, це теж має своє значення. Відповідно, тут це дуже хибна точка приписувати чергову перемогу ЗСУ у протистоянні рашистам проти рашистів на фронті лише тому, що ми маємо якусь там дуже досконалу зброю. Тому що насправді ця перемога над російською артилерією, ну, локальна перемога, там ще треба працювати, але добре, що така перемога є. Так от, вона була досягнута виключно майстерністю наших воїнів. Ну, тому що якщо брати умовну російську армію з усіма цими водними ресурсами, ну, тобто керовані снаряди калібру 155 мм, такі самі артилерійські снаряди, там наявність такої ж самої якості розвідувальних безпілотників, ну, вони би ці всі заходи провалили. І навіть я би не взявся би стверджувати, що навіть ті самі німці чи самі американці контрбатарейну умову таких умовах, як зараз воюють наші воїни, що вони би її виграли. Ну, тому що якраз американцям за свої там останні 30 років подібно нічого такого робити не доводилось. В них не було рівного противника. Не кажучи вже про противника, який переважає за кількістю. Любые виды военной технической помощи Украине, они опасны для нас. Ну, а что касается самих россиян, то действительно есть информация, что даже в первую очередь я бы сказал про коллаборантов, которые поддерживали и бегали с прапорами российскими, вони, як ми більше отримуємо інформацію, починають купувати нерухомість в третіх країнах, наприклад, в тому числі і в Туреччині. І дійсно в Туреччині зараз з'являються цілі райони, російські райони, скажімо так. Ну, що стосується російських громадян, то, ну, впевненість у них ще залишається, тому що, ну, і ці події там приїзду Путіна таким чином, це більше пропагандистський приїзд до Криму, тому що треба було продемонструвати, що в Криму небезпечно,
що в Криму існують там російські військовослужбовці, що в Криму дуже там потужно і гарно працюють ППО. Але люди чують що про вибухи, чують інформацію, говорять один з одним. Хоча вони намагаються говорити, що нічого страшного. Наприклад, сьогодні також були вибухи в Севастополі, або розважає, почав говорити, що тут нічого страшного немає, але тільки там вікна повилітали у адміністративній будівлі. Але це також надає можливість більше задумуватися їм. А з іншого боку, коли ми говоримо про насильницьку евакуацію, це дійсно нас дуже турбує. Чому турбує? Тому що в 2020-2021 роках росіяни активно почали вносити зміни в своє законодавство. І в першу чергу з'явились нормативно-правові акти, такі як ГОСТ. І стосовно цього ГОСТу вони можуть проводити насильницьку евакуацію. І там прописано навіть таким, що як там пішки, там на яких автівках, на яких поїздах кількість людей може бути, що не мають бути закритими там двері від домівок і та інше. І чому ми турбуємось зараз? Тому що все більше і більше до нас доходить інформація. По-перше, то що проводять домовий обхід і збирають інформацію, там скільки в наявності людей за цією домівкою, скільки літніх людей, скільки дітей неповнолітніх мають або ні транспортний засіб. Крім того, збирають інформацію про сусідів. Я не можу сказати, що це перепис, але це похоже, подібно перепису. А з іншого боку, ми постійно бачимо, як вони постійно демонструють, що вони активно закріплюються, активно намагаються зробити там захисні споруди. І крім того, дійсно, з Совєтського району нам надали інформацію, що вони будують такі фортифікаційні споруди, роють окопи не тільки по периметру там на сході, там півночі і заході, а Совєтський район це на сході Криму знаходиться. Там вони почали окопувати населені пункти, наприклад, Дмитрівка, Некрасівка. І це говорить про те, що вони побоюються, вони готуються або демонструють для мешканців Криму. Крім того, нам надали інформацію, що в степах Красноперекопську вони закладають багато мін. Тобто ми бачимо, що вони дійсно залякані, вони налякані, вони побоюються наступу з боку Сил оборони України. Это взять Крым, потому что как только они берут Крым, мы теряем Черное море и контроль над Средиземным морем. Подпишитесь на канал и не пропускайте новые видео, пишите комментарии и делитесь с друзьями. Мы також будем вдячні за поддержку нашей работы на Patreon або інших зручних платформах. Реквизиты в описі до відео.